Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. На дворі жовтень, середина осені. І, як завжди, для тепловиків холоди прийшли зненацька. Температура вночі наближається до нуля. Однак у дитячих садочках, школах та лікарнях досі не увімкнули опалення. У зв'язку з недотриманням температурних норм до понеділка призупинено навчання в школах міста. Для нас полной неожиданностью было прерывание учебного процесса. В нашей школе сейчас проходит аттестация, и наши коллеги поймут, в каком напряженном режиме мы работаем. И тем не менее, так как в кабинетах холодно, отопление еще не включено, и детей отпустили на каникулы. Даже сообщение о том, что дети начинаются у них каникулы, узнали уже в телефонном режиме, классный руководитель обзвонили детей. Вот мы на неделю прервали свои занятия. Мы-то, учителя, будем работать, а дети будут дома пока находиться возле родителей. Вчора до шкільних навчальних закладів надійшли телефонограми з розпорядженням про призупинення навчання. Рішення прийнято міською владою. Офіційна причина – в незатвердженні газових лімітів для теплопостачальників Миколаївщини. Однак все набагато простіше. Немає відповідальної особи, котра була б покарана за цю недбалість. Денис Костенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв з робочим візитом відвідав заступник міністра юстиції України Сергій Петухов. Акцент зустрічі – робота центрів безоплатної правової допомоги та реалізація інших соціальних проєктів в рамках реформування органів юстиції. Під час зустрічі зі співробітниками Миколаївського територіального управління юстиції обговорювалися поточні питання роботи регіональних та місцевих бюро безоплатної правової допомоги. Звісно, люди звертаються з звичайними питаннями, які є у всіх, які ми намагаємося вирішити. Питання виконання рішень суду, питання поновлення на роботі, незаконне будівництво. Часто ці питання виходять за межі нашої компетенції, але як мінімум ми можемо проконсультувати людину і звернутися до тих органів, які, на нашу думку, неналежно виконують свої повноваження чи приймають незаконні рішення. Центри безоплатної правової допомоги працюють в кожному з районів області. В самому Миколаєві таких два – в Інгульському та Заводському районах. Більшість керівників новостворених бюро, які прийшли і очолили дане бюро, вони не перебували раніше на посадах державної служби, вони не перебували тим паче на посадах правоохоронної діяльності. Це люди, які прийшли незаангажовані і напрямок роботи яких повинен бути передусім таким, що державний сервіс повинен бути найкомфортніший, найкращий, найвисокопрофесійніший. В Миколаєві звернутися до центрів можна за такими адресами – вулиця Космонавтів, 61 та вулиця Образцова, 4А/2. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує проєкт, в рамках якого бізнесмени діляться своїм досвідом з колегами. На черговому засіданні клубу основним спікером був представник транспортної сфери. Андрій Хлопинський – заступник директора успішної компанії, що займається транспортними послугами. Співпрацює в тому числі з миколаївськими портами. Не все було гладко в його бізнесі, особливо спочатку. Але попри індивідуальність кожного шляху до успіху, досвід як позитивний, так і негативний зайвим не буває. Мені хотілося б розказати про те, як я піднімався по кар'єрній лестниці, чого я добився, які були проблемные участки, как я решил их, вот, как, я бы сказал, как мы все вместе, нашей компании, решаем проблемные вопросы. Вот, потому что все-таки ну, самое главное – это коллектив, это те люди, которые работают в компании, они делают нашу компанию успешнее, богаче и сильнее. Я думаю, что каждый должен свои ошибки совершить, потому что наш опыт базируется исключительно только на том, что нас ударило в жизни и отложилось в памяти негативно чаще всего. Но есть в этом и общий позитивный ракурс именно в точке зрения умения рассказать о своем бизнесе, умения донести свою идею. И думаю, что очень важно в публичном выступлении, когда ты открываешься перед зрителями, перед слушателями, это как раз умение выслушать ответную реакцию. Ініціатор проєкту, в рамках якого учасники клубу директорів діляться досвідом, Іван Шаульський, впевнений, що це буде корисно не лише бізнесменам-початківцям. Проєкт в клубі організован з цілею зрозуміти краще,
кто из одноклубников что из себя представляет, как предприниматель, чтобы каждый из них смог поделиться опытом, как он прошел путь предпринимательства, набирался опыта и получал результаты. Вот. Ну и тем самым каждый человек сможет раскрыться и быть более интересным для одноклубников, установить более тесные связи, контакты. У нас есть разные проекты в клубе. Если говорить о знакомстве с бизнесом члена клуба, то здесь исключительно действительные члены рассказывают о своем успехе или неуспехе, а где-то даже и проигрышах. Есть другие проекты, например, бизнес-ланч с успешным николаевцем или предпринимателем. Там мы, конечно, подбираем гостей, там мы ищем аудиторию для этого гостя, потому что не просто нужно найти человека, с которым интересно нам. Очень важно, щоб чоловіку було цікаво поговорити з аудиторією. Докладніше цього проєкту торкнемося у найближчому випуску програми «Діловий вісник» у понеділок 24 жовтня, початок о 20:00. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулась презентація книги «Миттєвості війни». Це видання не перше у військовій літературі за останній рік. В чому ж унікальність цієї книги і кому вона присвячена, знають наші кореспонденти. Ця вже друга презентація книги «Миттєвості війни» не випадково відбулася саме у обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Адже саме жителі Миколаївської області одним із перших поповнили ряди української армії на початку неоголошеної війни, почали допомагати тим, хто боронив кордони нашої держави на Сході. Прежде всего, в книге затрагиваются вопросы участия и наших воинов в АТО, и волонтеров, и всех жителей Николаевской области. Ну вот поэтому мы решили организовать такую встречу. Робота над книгою тривала понад рік. Автори видання збирали документи та різноманітні матеріали. А це – історії бійців-учасників АТО, щоденники тих, хто не повернувся додому, фотографії з передової та які висвітлюють життя наших героїв. Книжка є вічною, бо книжка є той засіб, завдяки якому багато людей, багато дітей через віки пронесеться оцей історичний спадок, оці спогади, оці почуття. Не останнє місце автори присвятили волонтерам Миколаївщини. Адже саме наші небайдужі люди всіляко допомагають військовослужбовцям. Волонтери і зараз продовжують не спати ночами, збирати все необхідне для хлопців. Кулінарна сотня і зараз продовжує сушити овочі та фрукти та заготовляти продуктові набори. Працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу за власні кошти ремонтують та модернізують техніку для наших бійців. За этот период около 150 единиц техники мы отремонтировали за свои средства, своими силами. Поэтому, чем могли помочь армии, тем старались помогать. Однозначно даже быть в одной книге на соседних страницах с такими героическими ребятами, для нас это большая честь по-настоящему. На презентації до уваги гостей були представлені кілька тематичних експозицій. За словами авторів, це не остання їх робота, адже матеріалів назбирали багато. Тому чекаємо нової книги, а більше – закінчення війни. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку в середині жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Як цей день відзначався у Миколаєві, розповість наша знімальна група. Зазвичай кожен думає, що це може статися будь-з ким, але не з ним. Аби розвіяти міфи та висвітлити проблеми роботоргівлі, Департамент соціального захисту населення Миколаївської області разом з волонтерами у центрі міста проводив акцію «Ні торгівлі людьми». У нас в області таких людей офіційно немного зареєстровано, але іменно от такі акції, наша повсякденна робота, способствують виявленню людей, які пострадали від торгівлі людьми. Волонтери проводили анкетування пересічних громадян, розповідали про запобіжні заходи, які слід вживати, аби не стати жертвою торгівлі. Також дарували сувеніри та пам'ятки з номерами телефонів, куди постраждалі можуть звернутися по допомогу. Акція у подібному форматі відбувалася вперше, але не востаннє. Проведемо перше, поймемо ту цільову аудиторію, яка може бути потенціальним, найбільш потенціальним жертвами. Я думаю, вже має якесь розподілення між ними, будемо вже дальніше планування робити. На даний момент у Миколаївській області налічується 11 громадян, які мають статус особи, постраждалої від торгівлі людьми. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Громадська організація «Let's do it, Ukraine» спільно з Агенцією розвитку Миколаєва презентували всеукраїнський екопроект для шкіл. Його основна мета – показати, що сміття – це ресурс економії. В Миколаївському будинку вчителя відбувся перший етап масштабного проєкту для дітей. За словами організаторів, цей проєкт стане початковим етапом переходу України на європейський рівень життя та допоможе школам отримувати додаткові кошти на власні потреби. Ідея виникла, як ви знаєте, із-за потреби, тому що в Let's Do It Ukraine є мета – це до 2020 року, щоб наша країна перейшла на роздільний збір відходів, здачу його на вторинну переробку максимальний. Проблема сортування та переробки твердих побутових відходів актуальна для України в цілому. Серед міст країни Миколаїв посідає 9-те місце за рівнем забрудненості. Тож екологічна ініціатива на рівні школярів важлива і необхідна. В рамках акції відбудуться тренінги, домашні дослідження, тижні збирання макулатури, пластику і тетрапаку. Діти – це просвіта, це в першу чергу з дітей треба починати, тому що діти дуже швидко ростуть і скоро в них будуть свої діти, і це наступне покоління, тому на сьогоднішній день дуже великий фокус буде саме на школярів. Відповідальне ставлення до ресурсів та навколишнього середовища має бути основним принципом будь-якої діяльності людини. Це втілюють і пропагують і спонсори екопроекту. І ми більше ніж 97% наших відходів направляємо на вторинну переробку. Цим самим ми розгружуємо міські звалища, і тут цифри обчислюються сотнями тонн щорічно. В екологічному проєкті зможуть взяти участь 67 загальноосвітніх шкіл Миколаєва. Акція складатиметься з 4 етапів і триватиме до кінця року. Школи-переможці отримають спеціальні контейнери для сортування відходів. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. Дивіться нас на телеканалі Миколаїв о 19:00. Хай щастить!